Тоді ж як у сорту Хаошуанг смак буде кисло-солодкий. Отже, я пропоную спробувати, хто не боїться скуштувати помело, і все ж таки виявити, що ж це за сорт. Спробуй. Отже, більше кисло-солодкий чи виключно солодкий? А мені солодкий. Отже, у нас є такі альтернативні ознаки. Якщо це сорт Хао Нафун, то у нас жовто-зелена шкірка і, власне, виключно солодкий смак. Якщо ж ви вважаєте, що тут кисло-солодкий смак і зеленувато-жовта шкірка, то це Хао Фуан. Отже, хто за другий сорт? За Фуан. Так? Добре. От, ну і за перший? Є теж версії за перший. Добре. Чи утрималися? Так, багато хто утримався. Отже, власне, я теж вважаю, що це останній сорт, який ми маємо. От, і він насправді найчастіше трапляється на наших ринках. Але от так, коли у вас є потреба визначити будь-який вид рослин чи тварин, потрібна ваша спостережливість. Можливо, іноді треба знати будову деяких організмів. Але нічого складного в тому, щоб визначити якийсь організм, от аж такого немає. Тут в цьому можна розібратися, головне, щоб було бажання. Отже, з помелом ми з'ясували. Перейдемо до нашого наступного організму – це лимон. От спочатку ви назвали лимон як такий ніби класичний, не гібридна рослина, але виявляється, що лимон – це дуже навіть гібрид. Як утворився лимон? Лимон утворився із двох рослин. Одна рослина – це померанець або ж бігардія. От, іноді називають будь-які апельсини помаранчами, насправді тут я б не рекомендував так називати, це не збільшує українськість цього слова, наприклад, і змушує нас плутати, тому що помаранцями насправді називають ось такі рослини. Це дикий представник цитрусових, який майже ніде не культивується. Він не є гібридним, але у нього є така проблема в тому, що він трішки кислий, тобто він зовсім не схожий на апельсин. Ну і друга рослина, яка причетна до створення лимона, це ось такий цитрон. Ви можете побачити, що є в цитрона. Величезна, просто величезна кількість цедри. От, і зовсім маленька м'якоть із величезною кількістю кісточок. От, звісно, у таких рослин їх цінять далеко не за м'якоть, а саме за цедру. Її сушать, саме її додають до страв. І цитрон – це ще й декоративна рослина, яка використовується в багатьох таких лікарських цілях. От, де ж виник лимон? Де ж відбулася ця зустріч предкових видів? Скоріш за все, це була Південно-Східна Азія. У 12 столітті точно лимон культивували в двох країнах – це Індія та Пакистан поряд. Можливо, культивували раніше, але це ми точно знаємо, що так було. От, вважають, що арабські народи, от саме вони завезли лимони на Близький Схід, в Північну Африку, далі за Європу, де його зараз у великій кількості культивують. Лимон зараз дуже популярний фрукт. Раніше серед цитрусових його точно витісняв апельсин. Але апельсинів зараз теж багато продають, але лимон спокійно з ним бореться. Щорічно збирає 14 мільйонів тонн, це досить багато. Для лимонів світовими лідерами зараз є дві країни. От, Індія та Мексика. Але якщо ми перенесемось у часі на 30 років назад, виявиться, що тоді лідером була зовсім інша країна – Італія. От, Італія постачала найбільше цитрусом в всьому світу. І була група людей, які якраз цими займалися. От, власне, створення сицилійської мафії, от, італійської мафії часто пов'язують саме з цим чудовим фруктом, бо вони контролювали продаж от таких визначних речей, але про це ми ще поговоримо. От, на другому місці раніше був США, а Індія була лише на третьому. Бачимо, за 30 років було досить індійцям, щоб потіснити всіх інших. Але бачимо, 30 років назад всього 4 мільйони тонн лимонів. Зараз 14, ну і навіть 14 – це, по-моєму, дані 16-го року, за минулий рік дані вже 16 мільйонів тонн. Тобто кількість лимонів, які потребує наша цивілізація, вона росте. От, ну, отже, те, що я говорив стосовно зв'язку лимонів та мафії, це не то, щоб якась там маніпуляція, знову ж таки, я в
взяв реальну статтю, яка вийшла на початку цього року. Це стаття економістів, не біологів. Але що вони досліджували? Вони досліджували феномен сицилійської мафії. І от вони проаналізували величезну кількість економічних факторів, які були в Італії, на Сицилії. От, і виявилось, що лише один фактор пояснює от розвиток таких сфер впливу мафіозних структур. Це, власне, контроль продажів лимону. От, власне, почалося це ще в 1800-х роках. От, спочатку лимони стали популярні завдяки ось цій людині. От, це, власне, морський офіцер Джеймс Лінд. Чому? Через те, що він помітив. От ви знаєте, коли моряки плавають у далекі плавання, їм не вистачає вітамінів. І часто проявляється таке захворювання, раніше було, як цинга. Кровоточить ясне, от, проблеми зі шкірою, з нігтями. Що помітив Лінд? Він, окрім того, що був морським офіцером, він ще був лікарем. Він помітив, якщо їсти лимон, ці симптоми трішки відходять. От, і, власне, після цього він поширив культуру лимона по багатьох країнам, насправді, після його такого невеличкого відкриття. І ми бачимо, що попит лимону після цього зріс із 1300 барелів на рік, от, до 20 тисяч барелів на рік за 25-річний період. От, лимони стали відразу всім потрібним. От, незважаючи на те, що деревця та лимонів страждали на багато бактеріальних, вірусних захворювань, що іноді страждали від посухи та інших речей, лимонами займатися все одно було вигідніше, ніж займатися вирощуванням пшениці. І саме тому ось такі люди, які нам відомі, напевно, по фільмах більше, все-таки займалися просуванням продажів лимону, контролем за цим. І от виявилась така досить впливова структура, яка впливала на багато і політичних подій, і інших подій в країнах. Що не так із листком лимона? Ну, для цього нам треба буде поглянути на сам лимон. Зараз я принесу. Наш лимон, на жаль, поки ще без плодів, але у лимона є досить така дивна річ. Поглянемо, власне, я потім вам теж підписав. Тобто, поглянемо на листочок лимона. Що ми можемо побачити? В ньому такий крилатий черешок. Так, от на черешку, мов би, крило є. Але цікаво, що коли листова пластинка лимона відпадає, от, то вона відпадає. От. Не буду шкодити, я думав, вона жовтіша. Вона відпадає, але лишається черешок. Про що це свідчить? Що насправді листок у лимона, він складний. От, мав бути складним, але інші листкові пластинки, вони редукувались, зникли в процесі еволюції, лишилася одна. От, а очевидно, всередині такого лимона, тобто навіть і закодовано складний листок. Можна помітити крилатий черешок, можна помітити, ну тут листочки, на жаль, не відпадають, точніше, на щастя, як для нас. Але якщо вони відпадатимуть, то черешок буде лишатися. Це класичний симптом складного листа. Добре, от. Не заважали. Отже, йдемо далі. У середньовіччі лимони теж були дуже популярні, перш за все, як ліки від укусів зміїв та від чуми. Ну, звісно, навряд чи вони лікували її чи від того, чи від іншого, але такі спроби були, от, використати лимон. Лимони – це не лише користь. Як і більшість продуктів, лимони можуть бути шкідливими. Для багатьох цитрусових відомі реакції фототоксичності. Тобто, коли потрапить ефірні олії або сік лимона на шкіру, в деяких людей можуть проявлятися реакції алергії, просто як від контакту, наприклад, із більш відомою рослиною борщівником. Тому треба бути уважним, насправді, що потрапляє на вашу шкіру. Окрім цього, небезпека лимону проявляється в його кислоті. От, ви знаєте, що кислотність вимірюють отак, мов би, в балах. Так? От, і в нашому шлунку кислотність в районі, ну, там, 2 іноді балів, може бути найнижче, іноді суттєво вище. Так от, кислотність лимонного соку 2,2 бала. Тобто це як у нашому шлунку. Це дійсно дуже-дуже кисло. Іноді може розвиватися навіть опік слизової оболонки. Окрім того, регулярне вживання лимонів шкодить нашим зубам, ну, тобто в великій кількості. Чому шкодить? Це може проявитися у так званій демінералізації зуба. У лимоні багато кислоти. Кислота атакує соль, які є в зубі, і вимиває їх. Відповідно, зуб може почувати себе таким обділеним, оскільки в нього зникнуть солі, він буде демінералізований, і це певні хвороби.
які бувають лимони. Лимони бувають, ну, фактично різні. От зараз ми з вами спробуємо один досить цікавий сорт. Я спочатку покажу зовнішній вигляд. Лимон цей виглядає, ну, трішки не так, як решта лимонів. Перш за все, можна помітити ось такі зелені смужки, які йдуть вздовж плоду. Якщо ви подивитесь на фотографію, ви помітите, ну, ось можете побачити, що точно те саме, що я вам приніс, висить тут, так, схоже. Друга річ, це те, що листочки мають такі білі краї. Це не через те, що той лимон хтось погано за ним доглядає. Це лимон, у якого від природи ось таке строкате листя. От, це насправді раніше був найвідоміший сорт еурека. От більшість лимонів, які ви купуєте у супермаркетах, на відсотків 95% це лимони з сорту еурека. От чому так? Їх ще називають лимон чотирьох сезонів, тому що вони плодоносять цілий рік, і от їх найбільше полюбляють ті люди, які продають лимони в інші країни. Що ж із цим лимоном? Зараз я його розріжу, але це той самий лимон, який називають рожевим лимоном. Смак, колір у нього не завжди такий дуже яскравий. Ви зараз переконаєтеся в цьому. От це? Ознайомитися із смаком рожевого лимона. Нам потрібен лимон, для цього ми використаємо вже звичайний лимон. Я його розріжу на кілька частин. Велика кількість цедри в цьому лимоні, ніби споріднює його із цитроном. Покладу тут. От, отже, ви маєте тепер дві речі. Що писати і речовину, якою писати. Тепер ви дамо вам такі пишучі інструменти
вилити вашого лимона от у таку посудину, або ж просто вмочати його просто всередину і написати, яку цитрусову рослину ви любите найбільше. Все ще сьогодні це цитрус, так. Хто буде готовий, кажіть, я заберу ваш бюлетень. Хотілося б чекати, поки вони підсохнуть, але у вас все готово. Добре, зараз забираємо і я дивлюсь. Теж готово? Все. Ага. Так. Я їх покладу окремо. Що тут? Вони. Зараз чекаємо, поки буде прогріватися, але загалом, в принципі, діє ось таких невидимих чорнил, яке б там не було у нас чорнило, насправді, чи б використали молоко, чи соду, наприклад, принцип дії буде однаковий, тобто під впливом високої температури речовина, яку ви писали, має розкластися, зруйнуватися швидше, ніж це зробить папір. Тобто можна наливати учебу. Можна писати в так, можна проявляти під дуже такою гарячою лампою, ну зараз таких ламп поменше. Можна було гарячим феном, ні? Власне, феном у мене ще ні разу не виходило. Хоча, це можливо промислом таке. Так, можливо, у мене фен був недостатньо потужний. От, небезпека проявлення під відкритим полум'ям полягає в чому? В тому, що може згоріти ваша таємна записка. Так, ну власне, от ми тут можемо прочитати, що це помилує. Так? От перший. Так, помилує. От я не дочекався до кінця, але ми бачимо чудово наші літери. Зараз твоя. Власне, написи лимонами іноді вони супроводжуються деякими розчаруваннями, тому що іноді змазується картинка, а в деяких лимонах дуже-дуже такий тоненький напис формується. Можна використовувати апельсин, в нього краще, але ви відразу можете побачити, що там написано у апельсині. От, а якщо на папері взяти, не на білому апельсина, трошки такий цей? Ні, можна. Так, ну, я не буду прогрівати знову ж таки ідеально, але я теж от бачу, чітко вже напис помилок. Ще трішки почекати. Що? Можливо, є. Помилок всі ж сьогодні, правда? Зараз твої подивимося. Так, отже, вже два голоси за помилок, у нас є явний фаворит. Подивимося, це майже файна. Є щось? Сподіваюсь, є. Так, чекаємо ще кілька секунд. Я
Будь краще, собачку чи леду, я все. Так теж театрпіння? Синій бістрій. Синій бістрій. Зараз. Не заважаємося? Хорошо. Бачиш, піднімається кіно, бачиш? Давайте ми поки почекаємо. Зробимо це в такому процесі тривалості. Я спробую слідкувати за тим і за іншим. Займіть свої місця, будь ласка. Ми поки продовжимо наші дослідження цитрусових. І наступне. Потім зробите. Потім. Отже, наступна рослина, з якою ми будемо працювати, це апельсин. Апельсин теж часто довго вважали природнім видом. Виявилося, що це також гібрид. Але вже гібрид не як лимон попередній, це гібрид. Тут також брала участь помело, апельсин же солодкий, без цього ніяк. Ну і інша рослина, відома під назвою мандарин. От, хто такі апельсини, де їх шукати? Культивувалися в Китаї, як вважають, ще 2,5 тисячі років до нашої ери. У Європу апельсини завезли така португальці. Так. Ну, дивіться, я можу зачіпуватись. Апельсин. Апельсин. Я прочитати можу просто? Добре. Два голоси за помело, один якраз за апельсин. Так. Покладемо ще наш бюлетень. Йдемо далі. Апельсини. Апельсини, от, власне, їхня назва апельсин. Вона популярна була раніше, потім вона замінилася на таке слово як оранж. І в період найбільшої популярності оранжів, власне, і створилось слово оранжерея. Ми зараз знаємо оранжерею, як будь-яка така крита річ, де вирощують рослини в ботсадах. Раніше в таких оранжереях переважно вирощували ці модні, дуже популярні рослини, як апельсини. От через що і назвали оранжереями. Слово апельсини з голландської ми можемо перекладати як яблуко з Китаю, оскільки саме звідти його завезли. Округла форма просто нагадувала яблука. Ну і загалом багато рослин називають якимись тут там яблуками, оскільки яблуки всім знайомі. Що можна побачити всередині апельсина? Ну, давайте ми його розріжемо, щоб це з'ясувати. Кладемо два апельсини сюди і два апельсини сюди. Щось видно? Здається, щось видно, секунду. Так. Там насині було ап. Ага, це теж апельсин. Отже, рахунок зрівнявся. 2-2. І що там є? І от один, так, лишився. Один бюлетень, який вирішить, або нічия, або буде якийсь третій вибір. Отже, погляньте на ці розрізані апельсини, що ви бачите. Насправді ви бачите класичний тип плоду, от, який називається померанець або гесперидій. От, ви знаєте, можливо, знаєте, що три існують частини будь-якого плоду. Зовнішня шкірочка, її ботаніки називають екзокарпій. Страшним словом, але екзо – це зовнішній просто, тобто зовнішня частина плоду. Середня частинка – мезокарпій. Мезокарпій у багатьох рослин є досить соковитим. Ну і внутрішня – це ендокарпій. Ендо завжди внутрішній. Так от, що в апельсині в плоду? Ви можете побачити, по-перше, дві частинки. Одна із них білого кольору, і класично її називають альбедо. Це саме та частина, яка, як правило, в їжу не використовується. В цедру її не тримуть, вона гірка, от, їсти її теж не дуже приємно, її знімають, відчищаючи. Флаведо – це ця частинка, яка зафарбована. По суті, флаведо – це зовнішній тоненький шар воску, от, який є таким екзокарпієм, і більша частина мезокарпію. Окрім того, у вашому апельсині ви можете побачити також і ендокарпію. От особливо, якщо подивитесь на світло, власне, ви побачите оці, мов би, дольки всередині. Оці плівочки є ендокарпієм.
От, а що ж, власне, оця соковита частина? Ми могли б думати, що це мезокарп, як і в більшості плодів. От, ви можете навіть спробувати, якщо не боятися забруднити свої руки, розірвати м'якоть на такі тоненькі смужечки. Власне, ці тоненькі смужечки – це будуть велетенські клітини, заповнені соком. Їх називають соковими клітинами, і насправді це видозмінені волоски. От вони є величезними соковими містилищами, і саме тому плід досить цікавий у цитрусових. Так, я тут не можу говорити. Апельсин помело. Ага, апельсин і помело? Тоді в нас абсолютно нічия 3-3. Добре. А що не так? Апельсин динозавр. Отже, рахунок 3-3 перемогла у нас нічия. І я думаю, це теж чудово, коли у нас шанувальники однаково. Йдемо далі стосовно нашого апельсину. От, можливо, ви зустрічали ось такі апельсини, які ще називають, ну, для них є специфічний термін. Я, наприклад, їх ось тут. Чи ще? Сподіваюся, це він, тому що... Насправді, тобто, це такі апельсини, у яких, мов би, є інший плодик всередині. Вони завжди такої трішки грушеподібної форми. І усередині має формуватися другий плід. Він не завжди формується до кінця. Ось у цього апельсину він не сформувався до кінця. Але це саме цей пупковий апельсин, так званий. От, він ціниться і його продають завжди за більшою ціною. Хоча, якщо ви хочете вичавити соку, це часто не є гарною ідеєю, тому що вони часто не дають багато соку. Але от вони значно солодші за інші апельсини, тому якщо ви любите солодкий, то це чудово. Фактично, от оцей другий рудиментарний плід, який формується всередині, це плід, який утворюється із другого ряда маточок, який є в квітці. Дивне явище, яке от було помітено ще не вперше в Бразилії в сорті селекта у 1810 році. Ну і що характерно для оцих пупкових апельсинів, це те, що у них підвищена концентрація лімонена. З лімоненом ви, напевно, вже добре знайомі. От, у нас у нього класична активність для виявлення дії лимонену. Тобто нам необхідно надути нашу кульку. Коли не вийде, кличте мене, я допоможу. Потім я видаю вам шкірки. От чому шкірки саме цих апельсинів, ви бачите, які вони потужні. Вичавлюємо їх зворотнім боком. Я постійно забуваю про акустику в цьому залі, вона дуже сильна. Тому будьте обережні. Що треба зробити? Вичавити. А, і воно буде лопати? Ні. Це працює раціоналі. Не дуже любить, ну давайте, ви тримайте. Дивись на сьогодні. Надальше. Так, души шкурку туди, і воно зараз лопне. Ні, зверху, зверху, щоб всіх було. Подайте, що нехай зробити. Давай. Це дуже потужна речовина. Лімонен є у наших пупкових апельсинах, саме в пупкових апельсинах, їхня кількість підвищена. Працює майже завжди. Тобто у деяких звичайних апельсинах це не так працює сильно. У цих будете знищувати кульки успішно.
Осінні? І це так фокус. Існують пупкові апельсини, ще дивні, якщо ви їх побачите, це, ну, чудово, мені не вдається їх знайти ніколи, це кара-кара. О, це такі ж самі пупкові апельсини, але червоні всередині, на відміну від цих класичних жовтих. Ну, і стосовно наших червоних апельсинів. Так, ну насправді наш червоний апельсин міг би бути і червонішим, але це точно мій. Напевно, не надто встиг достигнути. Так, стріляємо, бо там ось Оксана прийшла. Так, це червоний апельсин, власне, маєте. Отже, червоний апельсин. Червоний апельсин, насправді, його ще називають часто сицилійським апельсином, але інша назва для таких апельсинів – це ще апельсини-корольки. От, власне, що винне в такому забарвленні? Іноді воно справді є червонішим, це не найчервоніший з тих, що я бачив, але такий потрапив. Власне, винні речовини, антоціани, ті самі речовини, які зумовлюють червоний колір троянд і будь-яких інших квіток. Але особливо за це відповідає речовина хризантемін, по самій назві, я думаю, ви знаєте вже, де її можна побачити, в якій квітці. У хризантемі також він трапляється. Отже, із оцими рослинами, із червоними апельсинами, ну, є такі кілька спроб пояснити їхній червоний колір тим, що вони формувалися під яскравою дією вулканічної активності на острові Сицилія. У певний час нібито це був захист цих рослин, але, скоріш за все, це така невеличка легенда та перебільшення. Наступна рослина – грейпфрут. Грейпфрут, але якщо перекласти його назву з латинської мови, це буде, може, райський цитрус. От така його дослівна назва. Знову ж таки, це гібрид. І знову ж таки, тут брали участь і помело, і мандарин. Але у різних співвідношеннях брали і через що нас вийшов не апельсин, а зовсім таки грейпфрут. Іноді ви на ринках можете побачити, їх пишуть грейпфрут без оцієї літери П, от нібито ще як такий сірий фрукт і тому подібне. От, але насправді тут причетний саме виноград. Слово грейп мало означати виноград, через те, що вони часто ростуть, от мов би, такими майже гронами на от такому великому суцвітті поряд розташовуються, і тому так і називається. З грейпфрутами пов'язаний інший нюанс, коли люди споживають ліки і споживають грейпфрутовий сік, треба дивитися, тому що грейпфрутовий сік іноді виводить із ладу діяльність багатьох ферментних систем, і тому ви можете в багатьох ліках почитати рекомендації, де там завжди пишуться про грейпфрутовий сік. Чому саме про грейпфрутовий? Бо досить потужний сік. От, грейпфрутовий сік – це відомий підвищувач кислотності. Власне, наша задача буде зараз цю кислотність перевірити. Ми використаємо звичну, напевно, вже теж вам річ. Але сьогодні ми працюємо вже самостійно. Але знову ж таки пам'ятайте, що ви можете забруднити руки. От, так, нам потрібно трішки капусти. Нам потрібно ось такі скляночки. Наша задача – буде подрібнити капусту, оскільки зможемо руками, так, руками, звісно, щоб руки були сині. От, це головна задача. Насправді, ну, якщо не бажаєте, просто вкиньте, не хочете дрібнити, просто вкиньте тоді капусту всередину. Якщо хтось не боїться цих синеньких трішки рук, подрібніть, порвіть на 3-2 частинки і вкиньте. Таким чином ми зараз працюємо над виготовленням найдешевшого індикатора в світі. Я лише трішки підігрію. Вона вже кипіла, але лише трішки треба підігріти. Як тільки ви будете готові, ми її з'їмо. Дякую за перегляд!
може, Арсеній, може і це туди? Так, зривати зараз буде. Виготовляємо такий капустяний чай. О, я думаю, у нас буде досить потужний чай. Дякую. Чекаємо буквально хвилиночку, щоб наш розчин отримав потужний колір. Ти бачиш, що я люблю? І саме він буде реагувати на зміну кислотності. Бачимо, вже підходить. Я вилью в три скляночки наш індикатор. І я думаю, вже ваш теж можна виливати. Синє забарвлення нам достатньо. Отже, всі речовини, які є на нашій планеті, вони можуть бути таких трьох груп основних. Перша група нейтральні, це такі як вода. Якщо додам сюди ще води, нічого не зміниться. По суті, лише розчин розбавиться. Є кислоти. Ну от, наприклад, всім відома кислота – це оцет. Подивимо, що трапляється, коли я додаю. Відразу, тобто секунда, і наше забарвлення змінилося. Це яка кислота? Це оцетова, звичайно, оцетова кислота. Тепер перейдемо на інший бік сили, на блужні речовини. От є такий токсичний препарат кріт, яким прочищають труби. Це натріогідроксид. Додамо його до іншої скляночки. Тільки попрошу бути обережним з цією скляночкою, краще з нею не контактуйте. І, власне, візьмемо наш грейпфрут. Кока-коли не буде? Знає, зараз буде шипіти. От, беремо грейпфрут. Вичавлюємо його. Ми бачимо, що це той же самий оцет. Я насправді не так багато його й долив. І от коли ви будете говорити там, що не пийте колу, бо вона там кисла, ну, тобто не пийте, бо в ній багато цукру. А те, що кисла, то не пийте, скоріше, грейпфрутовий апельсиновий сік, якщо боїтесь кислоти. Тому що, дійсно, грейпфрут сам по собі кисніший набагато. От. Ну і, власне, із грейпфрутом я хочу вам запропонувати ще один такий спосіб споживання грейпфрута. Як його рекомендують, він, можливо, не найздоровіший спосіб використання грейпфрута, але досить такий ефектний. А що як грейпфрут капнув от цей жовтий колір, що буде, як що цей? Крут. Буде, власне, повторення. Дивимось, ну, поки що грейпфрут він не може вирівняти особливо стан справ, але давайте. Така у нас просто повіше. Отримали зараз вже прозору воду, нейтральна реакція. Можливо, з часом вона стане більш синіша. Але оскільки тут вже забагато таких речовин. Вона стає рожевіша, мені здається. От зараз. Ну, знову ж таки, якщо вже переконатися, що це система, а не просто зміна забарвлення, додамо нашу кислоту. Бачите, поступово проходимо до синього забарвлення, а потім відразу зеленим, далі буде жовте. Причому є зона, де от забарвлення от просто зараз змішується. Так. Отже, наш спосіб споживання грейпфрута. Okay.
з вашого дозволу, так. Один на двох. Тут буде якраз ще. Так, тепер я видам вам ложечки. За допомогою ложечок, от, поверніть грейпфрут. Тримайте ложечку. За допомогою ложечок, поверніть грейпфрут ось так, щоб от ці дольки були нагорі. Ну, тобто, і трішки-трішки зніміть верхній шаблон. Трішки зробіть таке заглиблення. Невеличке заглиблення. Вийміть трішки м'якоті, бажання і витрута. Тепер, коли у вас буде заглиблення, візьміть трішки цукру і насипте в це заглиблення. Невеличкий таку дірочку і трішки цукру. Чекайте, поки цукор розчиниться і перестане бути кристалик, а стане такою, мов би, рідиною. Ну і потім, якщо не боїтесь трішки солодкого, скуштуйте це ложкою. Ось таку. Це один із класичних способів вживання грейпфрут. Ті, хто боїться кислий смак, от, додають туди цукор. Насправді, от, якщо додавати там мед, фруктозу, наприклад, то це навіть рекомендують в деяких дієтах. Ну, в більшості дієтах не рекомендують, тому що цукор, знову ж таки, потрапляє. От, але це для тих, хто боїться цих гірких шкірок, і тоді ось так лишається от просто сухий грейпфрут. На... Так, йдемо далі. Власне, наступний організм – це світі. Світі, от, я його розріжу відразу. Розрізаю світі. Інша назва справді горобланко, це ніби показує на білий колір, цієї цього фрукту. Що характерно для світів? Перш за все, знову ж таки, це гібрид, але це гібрид помело і гібрид лимона. Тобто такого ще в нас не було. О, вибачте, не лимона, я вас обманув. Це гібрид білого грейпфрута. Грейпфрут є з таким білим кольором, це саме білий грейпфрут. От, цей проєкт створення от такої штуки був спеціально. Хотіли зробити грейпфрут, щоб він був солодшим. Ну от, дуже хотілося це зробити. Повірте, дивіться, це почалося в 1958 році. Перші спроби, цілеспрямовані робити. Скрещували між собою різні лінії, і все було незадоволеним результатом аж до 1981 року. Ну, тобто майже 30 років, ну, менше. Але от ця проблема була, і поки не створили в світі. Але, на жаль, світі до цього часу, він, по суті, не став популярним. Через що? Так, він солодший грейпфрут, але в нього поки що висока вартість. Через те, що не так багато посадок грейпфрутів. У нього є інша проблема, ще та, що теж от вважається, що забагато відходів, як для дорогої такої речі. Ну і вирощується він на території 1500 гектарів в Каліфорнії, всього 10 гектарів є в Австралії. От найбільшість світ, які ви купляєте в магазинах чи на ринках у нас, це світ, які вирощуються в Ізраїлі. І саме ізраїльтяни дали назву світі. Ну, всьому світі його переважно звали Горобланко. Але в світі зараз більше прижилося якраз звідси. От. Ну, власне, є ще одна відома така річ, яка називається мандарин. Можна управлятися в спробах розчистити мандарин, щоб, по-перше, побачити одну з його важливих речей. Перш за все, мандарини мають непогано чиститись. У них екзокарпі
Оце флабедо із альбедо мають гарно зніматися. Окрім того, пояснюють, як назву мандарин кількома способами. Одна з них нібито, що у них колір шкірки точно такий самий, як колір дешлузбовців там в давньому Китаї, який був. Мандарин вважається символом зимових свят. Це характерно для нашої країни. Особливо це було поширено в колишньому Радянському Союзі. Одна з небагатьох цитрусових рослин, яка вирощувалась над його територією, справді в такому більш-менш промисловому масштабі, не там у середині копанок, як лимони, штамповими культурами і інше. І через що це був такий важливий символ Різдва Нового року, яким він до цього часу і лишився. Аналогічно і для Нового року китайського. Два тижні святкувань, і під час нього китайці дарують мандарини також як подарунки. Також це можна віднести до такої японо-американської традиції. Велика кількість мігрантів з Японії, які поїхали, наприклад, в США, отримували часто від своєї батьківщини просто такі коробки, які їм надсилали у вигляді мандаринів. І потім це я ще прийняли також і американці, які абсолютно роблять майже так само. Але в нас ще інші фрукти, які ми називаємо мандаринами. Але ми навіть не знаємо, що це насправді інший вид. Так, це клементина. Їх продають у нас під назвою мандарини. Це інший вид просто. Мандарини – це цитрус ретикулятус, а це цитрус клементина. Вони дійсно близькі, але все-таки це інший вид. Це гібрид мандарина і апельсина королька. Власне, створений був в Алжирі. До 1902 року клементин не існувало. Це створив священник селекціонер Клеман Родьє, його пам'ятник. Власне, на честь нього їх і називають клементинами. Знову ж таки, якщо хтось планує з'їсти клементин, то я пропоную вам пошукати насіння. Можете не їсти, можете просто виймати насіння, якщо не бажаєте, але з'ясуємо, який же це тип клементини. Є три типи клементинів, такі побутові класифікації. Перша – це безнасінна клементина, де не буде ніякого насіння. Справжня клементина – максимум 10 насінин. Але якщо ваша клементина виявиться дуже кістлявою, то це вже інший тип клементини, яку називають монреалями. Спробуйте з'ясувати, що у вас. У нас сідос. Скільки насінин всередині такого плоду? Всього плоду. Всього плоду. У нас немає. Якщо немає, це безнасінна клементина. Тобто ось це перший тип. Так, сідос, безнасінна. Чудово. Чудово. Якщо смак нормальний, тоді теж чудово. Інша річ – це лайм. Лайм, знову ж таки, це гібрид. Дуже запашний гібрид, який ціниться перш за все за свій запах. Хто причетний до створення лайма – це ось такий цитрус дрібноквітковий, який чимось схожий на бергамот. І знову ж таки ось цей валютин цитрон із дуже-дуже потужною оболонкою. Власне, стосовно лайму, у нас зараз буде інша активність лайму. Нам потрібен тепер кожному скляночка. Так, власне. Кожному потрібна скляночка. Так, ложечки у вас є, думаю, ми їх можемо використати, просто щоб зайву кількість пластику не продукувати. Отже, ми створимо такий класичний напій мохіто, тільки він буде класичний безалкогольний, звісно, напій мохіто. Що нам для цього знадобиться? От скляночки у вас вже є. Другий важливий інгредієнт, який потрібен, це м'ята. Кожному дам гілочці м'яти. М'яти кидаєте з цієї гілочки, насправді, скільки там бажаєте. Але, тобто, якщо не любите дуже м'яту, багато не кидайте. Бажано порвіть кожен листочок, який ви кидаєте, на десь три частинки. Тобто, щоб він випустив свої ефірні олії. Все, тобі достатньо.
коли ви це зробите, бо я зараз піду за льодом, бо він не може зберігатись в нашій кімнаті, от додайте зовсім трішки, десь четвертинку ложечки коричневого цукру. Ще один складовий до нашого напітку. Десь четвертинку ложечки. І зараз я повернуся. Якщо ви попередні етапи зробили, я дам і мішалки. Дам мішалки і за допомогою. А, можете ложечками, так, до речі, справді. Тобто трішки почевіть ще м'яту, щоб вона віддала сусок. Ну так ділимо тихо. Ні, так, все дає. Трохи нам льоду багато вам не додавати, щоб це не було занадто для горла. Але я думаю, якщо одну часточку ви додасте, то це буде непогано додати. Отже, шматочки триги. Я думаю, по одному і вам достатньо. Але ж у нас потрібен головний складовий. Це ось такі запашні лайки. Зараз я знайду ніж. Щось у тебе більше, щось у мене. Щось туди. Що сюди ще буде? Цукор, м'ята, риба. Зараз ще. Так, я так досить грубо пошинкував лайми. Насправді немає канонів в їхньому шинкуванні. Берете, я думаю, одного шматочка досталь на одну чашку. Можете трішки вичавити. Можна трішки вичавити. Так, можете трішки вичавити зовсім так. І кинути лайм всередину. Ну і власне, у нас лишився останній ингредієнт. Це власне вода. Можна використати як воду газовану, так і не газовану. Не газовану. От, не газовану. Як вона? Коли вода потрапить всередину, ще трішки перемішайте ваші складові. Це не газовано, це слабо газовано. Так. І що буде на виході? І, власне, можна додавати туди солодшу воду і тому подібне. От у нас сьогодні такий трішки
трошки дієтичніший рецепт, от не такий калорійний, але я думаю, це також можна пити, тому ось така річ. От. У нас лишилось зовсім небагато цитрусів насправді. От такий цитрус насправді важко дістати в Україні. Його треба попередньо замовляти і коштує величезну кількість. Насправді, на жаль, це цитрон, дикий представник цитрусових, із якого пішло багато сортів. Найбільше ціняться ось такі трішки монстрозні форми, які називають пальцями Будди. От, по суті, всередині все те саме, величезна кількість цедри і просто сліди від м'якоті. І наш останній цитрусовий – це кумкват. Кумкват – латинська назва кортунела, його ще можете зустріти під назвою кінкан у деяких країнах. Походить вона із Південної Азії та Азійсько-Тихоокеанського регіону. Знову ж таки, в Китаї перша країна, де вона була відома як рослина, що культивується у 12 столітті ще. От, окрім того, бо її привезли в Європу не так то й давно. 1846 році лише привезена була в Лондон, в Лондонське садівниче товариство, і після цього аж потрапила в Північну Америку. Це кумкват або кінкан. От, зовсім невеличкі за розміром плоди, ну і вони такі невеликі, що нам доведеться їх з вами знайти на території музею. От, власне, для цього, от, за звичкою, я, в принципі, можу вам запропонувати стартові пакети завдань. В принципі, якщо ви там не надто бажаєте самостійно виконувати, я можу провести вас цими завданнями до вашого кумквату, от, читаючи їх самостійно. От, тому тут ви обираєте. Отже, пропоную входити на пошуки.